після сьогоднішньої зустрічі ми повинні знову прийти в наші колективи і щось обіцяти. Щось обіцяти. Заробітна плата. Заробітна плата. Два місяці колективи без заробітної плати живуть обіцянками. Від зустрічі до зустрічі, від сесії до сесії. Я почав нашу зустріч з цього і дивлюсь, ми вже знову фактично ми до неї повертаємось. Ну, безумовно, і наразі робиться, ну все можливо. Але я ще раз можу тільки одне сказати, що кошти закладені в бюджет, ми їх не розтратили. Давайте знайдемо можливість, і ви, мої дорогі колеги, ви ж знаєте цих людей, ну, давайте разом спілкуватися. Ніякого немає впливу на депутата, щоб взяти його і привести якимось чином, чи повпливати. Але ж ми всі сміляни. І коли вже, по крайній мірі, люди побачили, що не в мені проблема, не те, що я десь дів, не хочу перечислити, я ще раз закликаю через засоби масової інформації, перед вами, шановні колеги, медики медичної галузі, зберіться. Тільки два питання – медичним працівникам зарплату і пільгові ліки. Все, більше нічого не трогаю. Але це шантаж, відвертий шантаж. Вони бачать, що настраюються люди проти, показують перед виборами ситуацію таким чином, перевертаючи її і роблячи мене крайньо з цих проблем. Але повірте, команда виконкома поруч з вами і вона разом з вами. У нас до вчорашнього дня був керівник відділу охорони. Я хотіла це якраз підняти питання. Я хочу підняти питання. І я. Іменно він зробив оцей колектив, який між собою спілкується, який вміє працювати, який йому довіряє. Всі негаразди, які зараз виносяться, ну, публічно, звинувачення, це не є правильним. Колективи медпрацівників поважають Миколу Анатолійовича і готові були б далі з ним працювати. То, що ви звинувачуєте, що він нічого не робив, це не є правдою. Ну, якось треба ці питання вирішувати разом і неодноосібне рішення приймати в цьому не було питання. Я зрозумів ваше бачення і вашу думку почув і готовий її прокоментувати. Мене 4 роки не було в цьому місті, це місто рухалось, жило яким чином. Я повернувся і дав оцінку тим діям, що могло зробитися за ці 5 років, а що зроблено. Я, міський голова, якому 7200 людей надали повноваження бути менеджером в цьому місті. І якщо я оцінив його роботу недостатньою, достатньо кваліфікованою і не в повному обсязі, я буду міняти кадри, міняти людей для того, щоб це росло і процвітало. Нічого страшного в цьому немає. Це не його собственність якась і не його якась, це просто людина, яка виконувала, підлегла людина, яка виконувала певні зобов'язання перед містянами, перед міським головою, професійно. Я ніколи вмішуватись не буду в вашу іменно професійну і медичну галузь. А якщо людина, юрист, був поруч з вами і не справився, то ось іще один юрист, подивимося на нього 2-3 місяці, якщо не буде справлятися, це буде залежати від вас. Якщо ви скажете, не підходить, ви дасте свої, але аргументовані зауваження, ми знову ж таки зберемось і приймемо зважене рішення. А Сергій Вікторович нехай працює за 2 місяці чи за півтора, він покаже своє бачення і оцінимо його роботу. Тому, шановна пані профсоюзи, я вже вам відповів. Ні, ви мені не відповіли і не відповісте. Тепер говорить про спілки. Значить так, наше бачення зовсім друге. Це ваше бачення? Наше бачення – працювати з тим керівником, який у нас був. І ми все будемо робити для того, щоб він з нами далі працював, тому що він звільнений незаконно. Наше бачення слідуюче – це не виплата заробітної плати. Це взагалі якесь відношення до медицини, якої в апріорі немає в усій Україні. Значить, ми підготовимо вам листи, і з понеділка ми починаємо страйк медичних працівників під вікнами міськвиконкому, де будуть вільні медичні працівники по черзі приходити сюди. Наші вимоги одні, наша заробітна плата, нас не цікавить ваші якісь
політичні кулуарні тут домовленості. Нас цікавить робоче місце і нас цікавить повернення нашого керівника. Ми будемо його відстоювати до останнього. Оце наша позиція. Це не моя позиція, це позиція всіх медиків міста. З нами ніхто не консультувався, чи хороший у нас, чи поганий керівник. У вас справи пішли на якісь особисті між вами, так сказати, якісь... Аргументи я навів, тому, шановні пані профспілки... Ми вам просто розказуємо, ми віддамо нашого керівника просто так, не віддамо.